Доручили винести на ваш розсуд і вам надати таку інформацію щодо проведення такої акції, як ярмарок солодощів 12-13 грудня на центральній площі міста Чернівці. Дана акція вона проводиться по ініціативі громадськості. І в першу чергу направлено на те, що напередодні такого свята, від якого наші дітки очікують чогось великого, цікавого, святкового, можливість зібрати певні кошти для того, щоб привітати саме обездолених дітей. Суть цієї акції буде полягати в тому, що на центральній площі буде проводитися ярмарок новорічної атрибутики, солодощів, пов'язаних з новорічними різдвяними святами. Буде проводитися майстер-клас. Міська рада підтримує дану акцію, і ми будемо надавати максимум можливостей для торгівців, які оголосилися. Їх вже є попередньо десь 25, ми ще заяви приймаємо і постараємося, щоб це свято було дійсно яскравим і гарним. У нас є на сьогоднішній день діти, не знаю, на жаль, напевно, на жаль, які потребують нашого піклування. Це є діти внутрішньопереміщені особи, це є дітки з родин загиблих, і це є діти, які, у яких батьки стали інвалідами, то це дітки, яким хочеться подарувати трошечки більше тепла і, звичайно, якісь подарунки. Що ми організовуємо? Я розкажу, це такий у нас буде конкурс, конкурс пряничного містечка. Ми хочемо закликати всіх чернівчан створити разом це пряничне містечко, тому що це гарно, приємно, це може принести нашому місту якісь додаткові. Взагалі ми хочемо взагалі, щоб це було щорічним, знаєте, таке передсвяткове, як сказати, передсвяткове казкове місто прянічне, яке ми створимо всією громадою. Так? Значить, це буде конкурс, ми хочемо залучити побільше людей, тому ми робимо конкурс. Це не мають бути кулінари, це не важко зробити насправді. Я звертаюся до всіх чернівчан, щоб вони захотіли і прийняли участь, тому що конкурс буде і серед дорослих, і серед діток. І оцінювати його буде не якесь кваліфіковане журі, а самі глядачі. Це буде таке скоріше голосування, скоріше, як сказати, глядацьких симпатій, напевно. Да? І наприкінці цього конкурсу ми хочемо, звичайно, поздоровити тих переможців. Ми приготували призи класні, і продати ці будиночки з аукціону для того, щоб заробити кошти якраз на подарунки дітям.